Всім тим, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. Серед величезної кількості українських народних прислів'ї є велика кількість, яка присвячена бджолам. Ось деякі з них. Бджоли раді цвіту, люди – літу. На добрий цвіт бджола летить. Бджола мала, а як працює? Щоб бджоли приносили мед, їх потрібно випускати із вулика. За день ця трудівниця може досліджувати територію площею понад 12 гектарів. При цьому вона робить близько 10 вильотів і приносить 200 мг пилку. Одна бджола здатна відвідати до 7 тисяч квіток за один день. На квітах бджола зіскрібає пилок щелепами і зволожує його слиною. Пилкові зерна прилипають до волосків голови і грудей. Цьому сприяє шерхата поверхня пилкових зерен і розгалуженість частини волосків. Передніми ногами бджола щищає цей пилок. Він скупчується на щиточках середніх лапок. Робочі бджоли збирають пилок, формують бджолине обніжжя, яке складається у спеціальні пилкові кошики на задній парі ніг, щоб нести у вулик, де він використовується як їжа для розплоду, який росте і розвивається. Бджоли є найекономнішими будівельниками. З усіх можливих структур стільники використовують найменшу кількість воску. Також стільники є найточнішими фігурами в природі. Їх стіни зустрічаються під точним кутом 120 градусів, що становить ідеальний шестикут. Бджоли літають між квітами найкоротшим шляхом. За одну секунду бджола робить до 200 помахів крилом. Слід також зауважити, що під час довгого польоту вона може з'їсти половину зібраного нектару. Бджоли збирають мед не заради задоволення. Вони піклуються про здорове потомство і про його харчування. Щоб прогодувати 1000 личинок, комахи повинні зібрати 100 грам меду, півсотні пилку і 30 грамів води. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей на цьому ж каналі.